Ми, ти і я, всі ми тут одна сім'я. Посміхнись сусіду справа. Так розпочинають заняття в рамках курсів «Говорімо українською», ініційовані вчителями-мовниками Олександрії. Розроблена була програма вчителями нашого міста. Він передбачає 5 занять, які розбиті за блоками. І основна мета курсу – це дати швидше такий от, дати навички користування розмовною лексикою. Навчальні курси проходять на базі 3 закладів міста – в НВК номер 9, ліцеї інформаційних технологій та колегіумі. На базі колегіуму створено 4 групи, в кожній з них по 15-17 учасників. І навчання проводять саме вчителі української мови нашого закладу. Лише 3 дні знадобилося для того, аби набрати 200 осіб, охочих удосконалити свої знання з української мови. Серед них є олександрійці, але переважна більшість слухачів – переселенці. Ми дякуємо за таку нагоду долучитися до цих курсів, удосконалити рідну мову. Дякуємо дуже вчителям, школі. Будемо думати, що все буде гарно, що будемо гарно знати мову. Аби популяризувати українську мову, вчительки готові присвятити кілька днів відпустки і безкоштовно поділитися своїми знаннями. Таку ініціативу підтримало керівництво міста. Це не перші курси, які проводяться в Україні, їх проводять і в інших містах, але нам всіляко приємно те, що це роблять саме наші вчителі, оскільки вони тримають мовний фронт. Ми знаємо, наскільки це важливо в період війни, і люди, які бажають навчитися української мови, вони обов'язково це зроблять. Обіцяли вчителі зробити ці курси цікавими, неординарними. Тому надіємося, що любителів і знавців української мови в Олександрії побільшає. Слухачів збиратимуть 2 на тиждень на 1,5-годинні заняття. Загалом освітній курс розрахований на 3 тижні. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.